На підтримку України. Делегація з Грузії відмовляється брати участь в осінній сесії Парламентської асамблеї Ради Європи. Про це повідомив депутат грузинського парламенту від партії «Європейська Грузія» Георгій Канделакі. За його словами, країна оголосила бойкот на знак повернення Російської Федерації до ПАРЄ. Таким чином вони вирішили підтримати Україну. Окрім Грузії та України, брати участь в Парламентській асамблеї Ради Європи 3 жовтня відмовились ще й Польща та Балтійські країни.